Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про громадський сектор Дніпропетровщини. В нашій студії директорка Дніпровського центру соціальних досліджень Анна Колохіна. Анна Колохіна – голова правління Дніпровського центру соціальних досліджень, регіональний координатор експертної мережі «ЮПЛЕН» у Дніпропетровській та Запорізькій області, громадський діяч. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю соціолог. З листопада 2018 року співголова Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Працює у сфері дослідження реформування систем надання адміністративних та соціальних послуг, проблеми законодавчого регулювання публічних консультацій, а також проблеми впровадження загальної адміністративної процедури в Україні. Хобі – вирощування домашніх квітів. Анно, вітаю вас в нашій студії. Тож, на початку жовтня у Дніпропетровській облдержадміністрації пройшов форум для активістів регіону, тобто для громадського сектору до Дня громадянського суспільства, вірно? Так, все вірно. Пройшов такий захід великий, на якому відбулося і обговорення, і пропозиції до громадського сектору. Розкажіть загалом, що взагалі відбувалось, як була побудований ось цей діалог облдержадміністрації з громадським сектором. І ви, напевно, як співголова Координаційної ради при Дніпропетровській облдержадміністрації, знаєте, яка ситуація взагалі з цим сектором на Дніпропетровщині? Так, ну дивіться, насправді та подія, яка у нас відбулася 1 жовтня, це можна вже сказати, це є результатом тої попередньої роботи, яка була пророблена. Що відбувалося взагалі в третьому секторі Дніпропетровщини? Насправді, якщо брати загальний контекст, національний, то в 2020 році припинила дію, добігла свого кінця національна стратегія розвитку громадянського суспільства. Протягом 2020 року багато громадських організацій Дніпропетровщини були долучені до процесу формування нової цієї стратегії, нового тексту, нового проєктного документу, який мав бути затверджений указом президента. Текст був готовий, але його, скажімо так, погодження, узгодження з різними стейкхолдерами, воно зайняло трошки більше часу, ніж ми на це сподівалися. Цей указ був підписаний ось буквально 26 вересня, тобто в нас вже стартувала нова національна стратегія, яка розрахована на період 21 по 26 рік. Власне, в рамках цієї національної стратегії відбуваються всі процеси, які на регіональному рівні, так, на рівні областей. Зокрема, на рівні в нашій Дніпропетровській області у нас було ухвалено програму розвитку громадянського суспільства, яка фінансується за кошти обласного бюджету. У нас також було створено координаційну раду з питань розвитку громадянського суспільства. Це все відбувалося в 2016-2018 роках. І також, коли добігла кінця і ця національна стратегія, у нас добігла кінця і наша обласна програма. Програма розвитку. Так, розвитку громадянського суспільства. І також була під питанням взагалі просто існування нашої координаційної ради. І от те, що було зроблено керівництвом обласної державної адміністрації, на початку лютого було продовжено дію у цієї програми, яка була в попередній редакції. Тобто ми ще не мали національної стратегії нової, але продовжили дію цієї програми, термін дії до кінця 2022 року. Це перше, що було зроблено. І друге, це все-таки поновили діяльність Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства. І, тобто, власне, на деякий час вона припинила свою діяльність, так, Координаційної ради? Так, вона не працювала. Це було пов'язане з пандемійними обмеженнями, це було пов'язане з тим, що потрібно було внести зміни до складу
цієї координаційної ради, які були викликані там різними кадровими змінами в обласній державній адміністрації, ну, власне, вже у нової команди, яка зараз у нас керує, дійшли до цього руки. Це було зроблено, і у вересні у нас якраз відбулося перше засідання цієї координаційної ради. Оскільки у нас була така довга перерва, ми провели таку певну інвентаризацію того, що у нас відбувається в громадянському суспільстві. І хочу сказати, що відповідно до статистичних даних, у нас на сьогодні в області зареєстровано близько 7 тисяч громадських організацій, громадських об'єднань. Це дуже багато, як на мене, чи ні? Чи це нормальна така статистична цифра для області? Насправді, це можна було би так казати, якщо б там порівнювати з іншими регіонами. Ми собі це не ставили за мету, ми лише на що подивилися. Ми подивилися взагалі просто, коли саме реєструвалися ці громадські організації. Тобто реєстр дозволяє подивитися рік реєстрації. І ми для себе зробили висновок, що насправді у нас таке пікове, бурхливий такий розвиток громадянського суспільства, власне, реєстрації юридичної громадських об'єднань відбувся в 2016 році. Тобто ми бачимо, що до 2014 року у нас таке певне плато, 200 громадських організацій на рік реєструються по області, а після 2014 року цифри стрімко зростають, збільшуються в два рази. І, тобто ми розуміємо зараз, який висновок можемо зробити, що у нас переважна більшість, 40% громадських організацій, які зараз є в області, вони всі створені після 2014 року. Тобто це дуже молоді і недосвідченіше, так скажемо, громадські об'єднання. І вони створювалися на піку того сплеску волонтерського руху. Так. І він, власне, ми для себе... З початком російсько-української війни, так? Тобто всі більшості частини ось цих громадських організацій, вони направлені на діяльність саме допомога, то волонтери, напевно, створювали, так? Чи... Там можна казати про те, щоб взагалі просто був сплеск такої громадянської активності. Тобто це активна позиція громадян і бажання щось змінювати. Насправді, ми не можемо... Так, безумовно, після 2014 року у нас з'явилися ті організації, які займаються ветеранські організації. Так. Хоча можна сказати, що... Ну, я не можу сказати, що лише переважно, власне, ці організації в нас створювалися. Тобто були ще й благодійні об'єднання, які займаються різними питаннями, екологічні організації в нас також почали з'являтися. Але просто, ну, до чого ми це все ведемо? Координаційна рада, її завдання – сприяти розвитку. Тобто створювати такі умови, за яких би оця громадська активність, так, вона могла би реалізуватися. Для цього мають бути створені умови. Умови мають бути створені, так, ми працюємо при обласній державній адміністрації. Це більше контролюючий орган, тому що у нас, ну, все життя воно вирує в громадах, в територіальних. І ми для себе побачили таку картину, що насправді у нас половина оцих 7 тисяч громадських організацій, вони зареєстровані в місті Дніпро. А у нас є селищні території, сільські території, громади територіальні, які взагалі не мають жодної громадської організації, яка була б зареєстрована на от їх сучасній їхній зараз території. Тому ми для себе бачили завдання таке, що ми маємо всіляко сприяти тому, щоб громадські організації отримували оці різні інструменти задля власного організаційного інституційного розвитку, задля того, щоб вони, ну, скажімо так, головна зараз відношення, що це щось несерйозне, що це щось на кшталт хобі, так? Волонтери, це просто небайдужі люди, які там у вільний час від своєї роботи займаються саме цим. Хоча насправді громадська організація, так, якщо вона дійсно працює, ефективно працює, то там мають люди працювати, а не просто, так би мовити, так, вечорами, там, коли є вільна година, щось робити на користь того, організації. Для того, щоб це було серйозне, задля того, щоб... Безумовно, є такі громадські організації, які створюються під певну проблему, проблема вирішується і, власне, нема потреби більше продовжувати діяльність цієї громадської організації. Але задля того, щоб діяльність була стала, якщо це проблема, наприклад, яка пов'язана з якимось станом здоров'я, так? Ми знаємо, що в нас є організації, які об'єднують людей, які поєднані певною проблемою, там, хронічними захворюваннями, або коли ми кажемо, що це екологічні питання, або це урбаністика. Тобто ми розуміємо, що це не щось таке разове, так? Це
те, що буде продовжуватися. Правозахисна діяльність до цього також відноситься, тобто це такий напрям довготривалий. Тобто має відбуватися певний розвиток. Організація, яка стала юридичною особою, цього замало для того, щоб цю діяльність робити і робити професійно. Дуже хотілося, щоб організації зростали. Чому? Тому що на сьогоднішній день те, що зараз розглядається, ця ініціатива, знову ж таки, ми це обговорювали, оскільки дію програми було продовжено, має стартувати в цьому році конкурс для громадських організацій на виконання проєктів за кошти обласного бюджету. Тобто такий собі бюджет участі, який розрахований для громадських так. організацій. Ну, або грантовий конкурс. Хто знає, конкурс, так. Ну, ідея та сама, але ті вимоги, які зараз є, а вони виписані в постанові Кабінету міністрів 1049, і недавно були всі ці зміни, там є дуже багато вимог до громадських організацій, яким вони мають відповідати так, задля того, щоб отримати це фінансування. І, знову ж таки, конкурс має вже бути відкритий. Це головні зміни, які були внесені до цієї постанови. Є такий ресурс взаємодія, який зроблений був, це державний ресурс, на ньому зараз будуть публікуватися, анонсуватися всі конкурси, які відбуваються в органах влади, тобто це і виконавчі органи влади, центральні, регіональні, тобто також регіони місцеві. Також будуть там виконувати свої. Так, вони. Це має бути все на цьому сайті, тобто на сьогоднішній день можемо сказати, що з цього боку створено максимальні можливості для того, щоб ця участь була відкритою, щоб ці конкурси були прозорими і, власне, ні в кого там не виникало якихось там зайвих питань. Але виникають питання до організаційного розвитку. І, власне, я от до цього і підвожу, що 1 жовтня відбувся захід, День громадянського суспільства. Він відбувався у співпраці між обласною державною адміністрацією і спілкою воїнів АТО. Це все відбувалося в рамках проєкту, який зараз фінансується ЄСАР єднання за кошти USAID. Цей, скажімо так, це проєкт, який був у спілки воїнів АТО. Так, співпали ці наміри, що в принципі воно відповідало власне і побажанням, і планам обласної державної адміністрації. Це поєднали. Про що був цей захід? Він був дуже предметний. Він був дуже конкретний. Якраз мова йшлася загалом про теми організаційного інституційного розвитку, про фандрайзинг. Власне, про ті вимоги, бо були виступи представників донорських організацій, зокрема Міжнародного фонду відродження, розповідали про ті вимоги, які є в донорських організаціях, власне, вимоги до громадських організацій, на що потрібно звернути увагу, якими можуть бути, скажімо так, пріоритети найближчі, бо ситуація постійно змінюється, задля того, щоб громадські організації також вони володіли цією інформацією, які взагалі є наявні ресурси задля того, щоб оце прокачати свої інституційні і організаційні всі ці властиві. Є такий ресурс, він називається Marketplace, його якраз і організували ЄСАР-єднання, і, власне, там громадські організації можуть отримувати таку допомогу з розробки різних стратегічних документів, з розробки своїх внутрішніх політик, тобто це те, що, власне, дає змогу розвиватися далі, так, і взагалі просто планувати свій розвиток як організації. Анно, ви сказали, що близько 7 тисяч громадських організацій зареєстровано в нашій області. А загалом, от, якщо дивитись на них, так, яка кількість таких дійсно працюючих, ну, напевно, немаленьких там організацій, там, де дійсно є стратегія, є такий колектив сформований, от ви казали про проблеми більшості громадських організацій. Скільки, от, можливо, в вашій базі таких дійсно, от саме ті, які працюють, реалізуються.
Ну, насправді, це таке, це складне питання. Ну, хоча вона всіх турбує. Так, ми розуміємо, що реєстрація не означає, що автоматично ця громадська організація, вона є активна. Задля себе, ну, дехто каже, що приблизно половина. Ми для себе вважаємо, що приблизно десята частина. Це ті, які, ну, власне, дійсно свою діяльність проводять, які звітуються про свою діяльність, які на слуху. Ну, єдине, що так, ми можемо сказати, це вони активні у порівнянні з тими, хто не активні, але недостатньо активні для того, щоб, наприклад, десь або бути рівноправними партнерами, або навіть конкурувати з іншими юридичними особами і іншими сферами, ланками, так, нашого суспільства. Тобто ми будемо казати про бізнес, ми будемо казати про органи місцевої влади. Ми розуміємо, що, в принципі, ці три сектори, вони мають співпрацювати. Чому громадянське суспільство – це третій сектор, бо є ще перший і другий, так? І ми розуміємо, що вони мають співпрацювати. На сьогоднішній день ми бачимо, що завдяки тому, що ресурси третього сектору, вони достатньо обмежені. І це ресурси не тільки, ми кажемо, про гроші, це і людські ресурси. Бо насправді ми ж розуміємо, що залучити високопрофесійних, так, фахівців легко тим громадським організаціям, які мають певний фінансовий ресурс, так, вони не мають часових обмежень. Тобто це така стала діяльність, яка дозволяє людині, наприклад, навіть якщо це молодий фахівець прийшов без досвіду роботи, в процесі виконання посадових обов'язків, так, набувати цього досвіду, підвищувати свої професійні компетенції. Проєктна діяльність, власне, це те, чим займаються зараз громадські організації, вона спрямована на, ну, певне обмеження в часі. І часто буває так, що проєкти закінчуються, між ними є велика перерва, люди, звісно, вони уходять, так, і потім змінюються повністю склади команд. Ну, це не йде на користь громадському сектору. Тому тут питання, як взагалі поєднувати ці ресурси, бо є ресурси і в органів влади, є ресурси в бізнесу. Ми бачимо, що є певні якісь такі перші наміри такої співпраці, але не можемо сказати, щоб вона була достатньо тісна. І є взаємна недовіра один до одного. Також, ну, це є і всередині третього сектору. І тому хотілося б, щоб в цьому плані у нас також громадські організації, ну, зі свого боку, так, але це стосується трьох секторів, а вчилися комунікувати не лише між собою, не лише з органом влади, а також і з представниками, наприклад, бізнес-структур. Бо, ну, сьогодні ми бачимо, що є певні ініціативи такої і певні позитивні такі вже приклади такої співпраці, коли бізнес, наприклад, співфінансує якісь заходи, які проводяться громадською організацією, так? Але, ну, цього недостатньо, і ми бачимо, що, наприклад, великий бізнес чим зараз зайнятий, тим, що якщо вони і провадять якусь свою діяльність в секторі співпраці з населенням, то ми бачимо, що це здебільшого якісь власні проекти. Власні проєкти, до яких залучають тих же активістів, так і громадський сектор. Так, залучають, але тим не менше, ну, ми бачимо, що там просто є певні свої умови, і бізнес не дуже налаштований підхопити чиюсь ініціативу, скоріше ініціювати її з самого початку. Ось, от я про що хочу сказати, що просто власні стратегії все ж таки. Безумовно, бо, ну, здебільшого є такі громадські організації, які от вони створилися, бо є певна проблемна ситуація, і, власне, було б дуже добре, якби їх хтось підтримав. Ми бачимо, що так, вони бурсаються самі по собі, може там буде якась реакція від органів влади, але от що стосується бізнесу, то вони налаштовані все робити самі із нуля. Ви казали, що все ж таки є такі гарні приклади, коли громадський сектор разом з бізнесом запроваджують якісь такі дійсно корисні проєкти.
в співпраці, можливо, наведете? Може, це буде не на Дніпропетровщині, а загалом в Україні або загалом на міжнародному рівні? Такі приклади є в нашій області, і, власне, самі представники бізнесу про це кажуть. Здебільшого, бізнес на що відкликався? Знову ж таки, повернемося до подій 2014 року, ми ж розуміємо, що це і волонтерський рух, який у нас був започаткований, він також був започаткований представниками малого середнього бізнесу. У нас були потреби фронту, їх потрібно було якось задовольняти, так, там хромала логістика в армії на початку, ми ж все це знаємо і розуміємо, як це все відбувалося, оцей спільний кошт, так, і ті люди, які їздили і відвозили це все. Тобто спочатку ми розуміємо, що ці потреби, вони були першочерговими, і, власне, малий і середній бізнес – це були ті, хто дуже активно відгукнулися в той час і допомагали. А на сьогоднішній день ми можемо сказати, що так, представники бізнесу, знову ж таки, здебільшого малого і середнього, вони допомагають ветеранським організаціям для увіковічення пам'яті, тобто це створення меморіальних дошок, так, певних так, алей слави, які присвячені, там, так, ну, роблять або обеліски якісь ставлять, там, пам'ятники. Так. Тобто ми знаємо, що там є вклад небайдужих людей. І так про це і кажуть керівники ветеранських організацій. Тобто в цьому вони бачать, що є така допомога. А також у нас є громадські організації, до речі, які отримують фінансову підтримку з боку бізнесу європейського. Тобто є європейські меценати, які підтримують ці громадські організації вже багато років. І, до речі, одна із ініціатив зараз, яка мала таку багаторічну підтримку, я назову цю назву організації, це Мартін Клуб. Зараз вони якраз започаткували разом з іншими громадськими організаціями, громадськими активістками таку ініціативу, як пані Патронеса. Так, це боротьба з домашнім насильством, це організація кризової кімнати. І зараз вони, от якраз у них перші кроки і спроби співпраці з Дніпровською міською радою. Але, знову ж таки, так, ми говорили про цей проєкт, також розповідали, досить потужний. І ось тут саме можна взяти як приклад таку спільну дію кількох громадських організацій Дніпропетровщини. Так. Об'єднання ресурсів так. Якраз, так. Да. І, власне, я хочу сказати, що коли у нас дуже мало зараз громадські організації замислюються про мережування. Але от якраз оцей приклад, це гарний приклад. Чому? Тому що коли, наприклад, в тих же представників громадянського суспільства питаєш, ну, а хто зараз на слуху, кого ви знаєте, от про кого ви чули, то так. Пані Патронеса – це те, що на слуху, це те, про що люди знають. І взагалі просто проблема, от мені подобається, як зараз комунікується проблема домашнього насильства. То тут є якраз гарний приклад співпраці, бо ініціатива йде і від органу влади, і від органу поліції, так, і від громадського сектору. Є певний відгук, відклик, так, у суспільстві, є певні ініціативи. Тобто, от ти бачиш, що власне ця проблема, вона дійсно дуже добре комунікується. Було би прекрасно, якби і з іншими питаннями ми так само так гуртом працювали. Бо, ну, знову ж таки, екологічні питання, вони якось розподіляються. Суспільства. Дуже пріоритетна тема, в певних колах вона дуже відома, це тема урбаністики, це те, що стосується пристосування нашого навколишнього простору, так, під потреби людей. Зараз пандемія якраз дуже цю тему так сколихнула, і якщо раніше люди тут працювали і десь відпочивали, то зараз ми і працюємо, відпочиваємо в дуже, скажімо так, стислому пространстві, так, іноді буває, що ці простори, вони взагалі просто замкнені в ситуації з локдауном, там, якимось там радіусом пари кілометрів, і тому це та тема, яка є. Так, здебільшого, дуже добре вміють, скажу так, простою мовою, фандрайзити, так, тобто шукати гроші
на свою діяльність благодійні організації, які допомагають, наприклад, хворим діткам або хворим вже дорослим, так, тобто збирають під такі кризові ситуації ці гроші. І є люди, які готові допомагати. І навіть я знаю, що серед благодійних фондів є в нас такі, які отримують, ну, скажімо так, вже достатньо стале фінансування від якоїсь певної кількості представників бізнес-кіл, так, тобто які жертвують ці кошти. Бо вони бачать, як це відбувається, на що вони йдуть, де є який результат, так, цієї справи. І, власне, ну, на це суспільство в нас більш відгукається. Більше відгукується і готові, скажімо так, складатися грошима на ті проблеми, які зачіпають, ну, кожну людину. Або гіпотетично, так, можуть зачепити. Тобто все, що стосується надання допомоги іншим, або, наприклад, тим самим тваринкам, так, то ми знаємо, що у нас є організації зоозахисників і... До речі, от давайте повернемося все ж таки до цього форуму, який відбувся 1 жовтня для активістів регіону. Після теоретичної частини все ж таки відбулася практика, так? Так. І представники громадських організацій оформлювали власний проєкт, чи вигадували, чи, можливо, пропонували вже той, який сформований. І фахівці допомагали грамотно оформити заявку і на його фінансування. Скільки громадських організацій загалом приєдналося і все ж таки презентувало свій проєкт, чи презентувало, чи оформило просто заявку, і, ну, можливо, розкажете, які фахівці допомагали? Ну, кількість учасників там було, здається, близько там 50 представників, я не можу сказати, від якої кількості громадських організацій, але, тим не менш, ця робота відбувалася. Задля чого це робили? Знову ж таки, це перша спроба, я думаю, що не остання, бо ми розуміємо, що в цьому є велика проблема, про потреба. Можна багато розповідати, як потрібно скласти там заявку, але поки людина не потренується, вона не зможе цього зробити якісно. І в цьому якраз була і така головна родзинка цього заходу, що можна було так потренуватися, можна було захистити, представити свою роботу, ну і, власне, вислухати певні зауваження не тільки від тих, хто організовував цю роботу, а це були якраз представники громадських організацій, які мають досвід фандрайзингу. Це наші молодіжні активісти. Я знаю, що активна громада була задіяна в якраз в організації, була співорганізатором, так? Тобто у нас дуже потужне молодіжне крило. Сподіваюся, що вони не продовжать свою роботу, так? Скажімо так, там є певна проблема спадковості. Будемо сподіватися, що вона буде вирішена. Чому? Тому що специфіка молодіжного сектору така, що ці громадські організації, люди, в яких в них працюють, так, вони, досягаючи певного віку, переключаються на інші питання. А тут хотілося б, щоб вони були більш активними. Анно, так. В нас, на жаль, так, час ефіру закінчується, але ж, наскільки я знаю, що відеозапис цього форуму, він зберігся, так, і він є в вільному доступі, його можна подивитись. Розкажіть, будь ласка, як знайти це посилання? На каналі облдержадміністрації в YouTube можна знайти посилання якраз на відеозапис, де все докладно там збережено, так, вся наша дискусія і, ну, взагалі, тобто, всі виступи, які можна були. Без проблем подивитись. Можна передивитися, я думаю, що власне, я... Да. Ну, і можу сказати, що це не останній захід, який ми якраз ініціювали. Подивимося, як буде з карантинними обмеженнями, але гадаю, що десь до літа ми сформуємо певну таку навчальну програму для громадського сектору, який буде від нашої координаційної ради у поміч. Дякую вам, Анно, що прийшли сьогодні і розповіли, в принципі, ось про такі можливості для громадського сектору Дніпропетровщини. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. До побачення.